Нікопольську трасу Р-73 почали ремонтувати у 2019-му. Оновили 4 кілометри шляху. У 2020-му взялися за ділянку в понад 20 кілометрів. Капремонт добігає кінця. На дорозі вже уклали вирівнююче покриття, а узбіччя облаштували водоскидними лотками. Наразі переважна більшість техніки зосереджена на кільцевій розв'язці перетині доріг на Нікополь і Марганець. Там укладають верхній шар дорожнього одягу. На данный момент происходит на 66-м километре дороги Р-73, где выполняются работы по укладке верхнего слоя асфальтобетона. Теперь был укладен уже нижний слой, сейчас идет верхний. В общем, закмикаем кольцо. Поки тривають ремонтні роботи, автівки рухаються в реверсному режимі. Незабаром на магістраль нанесуть розмітку, встановлять дорожні знаки. За планом відремонтувати ще одну проблемну ділянку протяжністю 18 кілометрів. Вона від межі Нікопольського району у напрямку Тумаківки до села Чумаки. Проєктно-кошторисна документація вже готова, зазначив очільник області. Для мене ця ділянка від з'їзду, да, з траси на Запоріжжя до сюди, до Нікополя, на дві частини розділилася. Перша – це з таким сумним настроєм, друга – з гарним настроєм. Це автоматично залежить від якості дороги. Довжина Нікопольської траси – понад півсотні кілометрів. Ремонт дороги вперше за 40 років. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».